Вітаю! Це «Погода» на 9-му каналі. З вами Юлія Бублик. Що готує для дніпрян таємнича п'ятниця? Дізнаємось просто зараз. 3 листопада із небом не трапиться нічого нового. Блакить увесь день затягнута хмарами. Уранці та надвечір слід чекати облогових дощів. До того ж, вечірня пора принесе щільний туман, який обмежить видимість на дорогах до 1 кілометра. Стовпчики термометрів коливатимуться між 7 та 10 градусами вище нуля. А вітер із південного заходу розженеться до 9 метрів на секунду. Атмосферний тиск натомість матиме комфортні значення. А гарно себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У інших містах Дніпропетровщини п'ятниця трохи тепліша. Наприклад, в Марганці та Нікополі очікується від 9 до 13 тепла. Та з-за хмар протягом дня навіть визиратиме сонечко. Однак дьогтю тут не менше, аніж меду. Адже у сутінках на обидва міста наповзе туман, а з неба таки покрапає дощик. Крім того, вітер на півдні області найсильніший – до 11 метрів на секунду, тоді як у Кривому Розі та Жовтих Водах пориви лише 7 та 8 одиниць швидкості. Однак вечірній туман загрожує і цим регіонам. У першому з міст опадів не буде, у другому вони ітимуть протягом ночі та ранку. Затем на місцеві термометри зафіксують 7 із плюсом, за світлої пори доби – 10 і 9 тепла відповідно. Тим часом у Кам'янському передбачається 6-9 вище нуля, Новомосковськ матиме від 8 до 10 градусів, а Павлоград – плюс 7, плюс 12 за Цельсієм. На північ області так само чатує туманна завіса, яка зійде на місто із вечірньою зарею. Дощитиме також всюди, переважно вранці та надвечір. Пориви південно-західного вітру тут становитимуть 10, 9 та 11 метрів на секунду. Тиск атмосфери по всій Дніпропетровщині у межах норми. І це вся інформація від синоптиків. Осінь увійшла в свої права, але навіть у цьому можна відшукати позитив. Лишень подивіться на різнобарвні дерева. Бажаю натхнення і прощаюся з вами до завтра. Щасти вам!